Початок навчального року у Балаклеївській школі номер 1 імені Євгенії Гуглі, як і в усіх закладах Смілянського району, ознаменував перший дзвоник. На подвір'ї радісні й нарядні школярі, переповнені гордістю за своїх дітей батьки. У таких населених пунктах 1 вересня – це не лише шкільне чи родинне свято. Це загальносільський захід. Адже хтось – мама і тато школяра, хтось – бабуся, дідусь чи просто брат і сестра учня. Словом, першовересневий настрій приходить в хату до кожного. Але все починається за традицією з урочистої лінійки. Вітальне слово директора, схвильовані першокласники і серйозні випускники. У святковий день на лінійці були відзначені і ті, хто вклав свою працю у ремонт шкільної їдальні. Адже цьогоріч ці капітальні роботи батькам, учням і вчителям довелося виконувати власними силами. В новому навчальному році балаклеївських школярів теж зустрінуть відремонтовані класні кімнати. І до цього багато зусиль теж доклали працівники школи, батьківська громада. Велику допомогу надавала й сільська рада. Голова села і надалі обіцяє підтримку закладу освіти. Нехай цей новий навчальний рік принесе для учнів і відкриє нові горизонти в пізнанні себе та світу. Вчителі нехай отримують задоволення від знань, які вони надають учням. А батьків нехай охоплює гордість за досягнення своїх дітей. І для того, щоб освіта наших дітей ставала все якіснішою, я обіцяю, що зі сторони сільської ради буде підтримка і надалі, так як і в минулому році, і позаминулому, а по можливостях і навіть і більше. Не залишає без уваги Балаклеївську школу і постійний спонсор ТОВ «Зернова компанія Хорс». Дуже приємно те, що у вашому колективі багато талантів, дітей, які добре навчаються. Це ми бачили по тому, як їм вручалися грамоти. Батьки, які активно приймають участь у житті школи. Ну і педагоги, які віддають всі свої сили для того, щоб наші діти з вами росли розумними, вибрали свій шлях у подальшому житті, от, і відчували в цьому колективі себе дуже комфортно. Під оплески Володимир Мазуренко від зернової компанії «Хорс» вручив 25 першокласникам по 1000 гривень. На карманні розходи, додав, жартуючи він, і пообіцяв, що їх підприємство також подарує для нагальних потреб у навчанні першачків плазмовий телевізор. Чекали цього дня у Балаклеївській школі ще одного гостя – голову Смілянської районної державної адміністрації Олександра Беззубого. Адже святковий настрій у цих стінах значно погіршується при згадці про дах закладу, який знаходиться в жахливому стані. Тож хотіли почути від керівника району, чому він не виконує обіцянок і ремонт досі не розпочинається. Ми запрошували, ну сказали, що він пішов у відпустку. Розумієте? А в нас ціле літо відпустки не було, бо серце боліло. Школа тече. Це ніколи такого не було, розумієте? Це перший раз в моєму житті така трапилася ситуація. Коли зверталися, завжди допомагали. Директор закладу після урочистої лінійки, коли діти розійшлись на свій перший урок, зібрали імпровізовані батьківські збори. Адже розуміють, долю свого закладу повинні відстоювати лише власними силами. Райдержадміністрація не хоче нам допомагати, хоч ми зверталися і як адміністрація, і як особисто я, директор школи, коли я і в місті Черкасах на обласній конференції була, виступала і говорила, школа в районі в нас незвичайна, вона інноваційна. Але я вам хочу сказати, що тільки райдержадміністрація дала 33 тисячі на реконструкцію їдальні, де ми замінили плитку, де ми замінили там плити, ось оце, що нам допомогли. І тільки 33 тисячі, хоч нам потрібно там 70 тисяч. Неля Дорошкіна запевнила батьків, все, що залежить від працівників закладу, роблять власними силами, щоб у школі дітям було комфортно. У їдальні вже майже завершується ремонт харчоблоку, хоча розпочали його робити лише декілька тижнів тому. Працівники, що виконують роботу, запевняють, ще пару ночей не посплять, але на наступному тижні ці приміщення вже будуть функціонувати. А от кричущий стан даху вже ніяк власними силами змінити не можуть. Те, що бачать на власні очі, як ситуація з кожним днем лише погіршується, змушує і батьків, і вчителів невпинно бити на сполох. Поїдемо до президента, приїдемо до прем'єр-міністра. Та що ж це таке? Одна в районі інноваційна школа, де ми написали проекти, де я захищалася, в районі, в області,
ми виборювали перше місце. Із цих 25 шкіл ми виборили перше місце. Батьки – велика рушійна сила. Люди добрі, і давайте ми з вами. Тому що нам не буде де проводити уроки фізичної культури. А ви знаєте, що в нас школа найкраща по спорту, найкраща. Перші місця займаємо не тільки в районі, в області, а і на республіку виходимо. А в нас спортивний зал досками закиданий, які цвітуть. І воно нікому не нужне. Кормили травень, червень, липень обіцяли. І на цьому обіцянки закінчились. Уже прийшло 1 вересня. Тож батьки вирішили, якщо керівник РДА не приїхав до них, то ж поїдуть до нього знову. Адже Балаклеївська школа з аварійним дахом далі функціонувати не може. Олена Латинко, спеціально для Агенції Теленовини.